Добрий день! Суспільне Миколаїв представляє ексклюзивне інтерв'ю. Як і де можна знайти роботу в умовах війни? Яка ситуація на ринку праці Миколаївщини, знає наша гостя. Заступниця директора Миколаївського обласного центру зайнятості Людмила Алпієва. Людмила Григорівна, я вас вітаю. Я також вас вітаю. Скажіть, будь ласка, як працює служба зайнятості області в умовах війни? Що саме змінилось у вашій роботі? Мабуть, у кожної людини з початком війни змінилося практично все. Точно так змінилося і багато чого в нашій роботі. Сьогодні центри зайнятості, які знаходяться в зоні бойових дій або в окупації, вони або не працюють, або працюють дистанційно. У нас в Миколаївській області, в Миколаївській обласній службі зайнятості є 20 філій і один міський центр зайнятості. Із них працюють дистанційно Миколаївський міський центр зайнятості, Вітовська філія, Миколаївська філія, Очаківська філія. Інколи взагалі від ситуації залежить Баштанська філія і Снігурівська філія, так як Снігурівка знаходиться в окупації. Всі інші філії працюють у нас в штатному режимі, приймають людей, нічого не змінилося. У нас ми можемо щодня побачити на сайті Державної служби зайнятості, в телеграм-каналі стан роботи Державної служби зайнятості, в якому є розділи Миколаївська обласна служба зайнятості. Це, перш за все, дає змогу полегшити нашим клієнтам для того, щоб вони не йшли спеціально до центру зайнятості, бо інколи телефони гарячі лінії працюють, людина каже, я прийшов, а центр закритий. Тому для цього, для зручності, ми такі графіки, які змінюються щодня. І такі графіки, я вже сказала, де може побачити кожна людина. А чи змінилась процедура реєстрації статусу безробітного в службі зайнятості? І як можна зареєструватись? Ви знаєте, дійсно змінилося. Ну, я можу сказати, що в зв'язку з цим, в зв'язку з війною, ми розуміємо, що деякі люди втрачають житло, деякі люди мають переїхати в інший регіон або в іншу, взагалі за кордон. Тому кожна людина має право зареєструватися в центрі зайнятості, тим паче ми знаємо, що дуже багато людей в цей час втратило роботу. І залишились без якогось доходу, то люди хочуть звернутися в центр зайнятості. Але для того, ми пам'ятаємо, який початок у нас страшний був, да? Початок війни, і для Миколаївщини це було дуже страшно. Тому дійсно спрощена система для того, щоб стати на облік в центр зайнятості. Для цього просто необхідно зареєструватися в державному порталі «Дія». На державному порталі «Дія» сьогодні працює його налаштунок. В Дія також телефонний налаштунок, де також можна зареєструватися. Крім того, в телеграм-каналі у нас є чат-бот, де можна заповнити таблицю і також зареєструватися в центрі зайнятості. Я вам хочу сказати, що якщо приведу просто приклад міського центру зайнятості, якщо на початку і до війни у нас реєструвалось 50-60 осіб клієнтів в день для того, щоб отримати статус безробітного, шукали роботу, то вже початок війни був ріст дуже великий, це було більше 200. Тобто навантаженість? Навантаження існує, так, дійсно. І я хочу зазначити, хочу подякувати своїм працівникам служби зайнятості по всій Миколаївській області, тому що дуже велике навантаження. Ми працюємо на передовій, так же само, як і медики, і продавці, і водії, і так далі. Тому що ми працюємо з клієнтами для того, щоб вони отримували якусь матеріальну допомогу або змогли знайти роботу. Тому ми ж також в цей час живемо. І дуже багато наших спеціалістів, які мають діточок маленьких, вони виїхали за межі регіону, вони виїхали за межі держави для того, щоб зберегти себе і свої сім'ї. А залишились ті люди, які працюють. Майже половина виїхала спеціалістів служби зайнятості. Десь якщо нарікання там є, що ми там не своєчасно знаходимо роботу, це говорить про те, що люди прикладають максимум зусиль, наші спеціалісти, для того, щоб знайти роботу або допомогти отримувати допомогу по безробіттю. А яка ситуація на ринку праці сьогодні? Ситуація на ринку праці змінюється практично щодня. І я вам хочу сказати, що якщо
зазирнув свої записи, тому що я готувалася сьогодні до нашої розмови. Дивіться, якщо безробіття, от якщо порівнювати, ми зазвичай чимось порівнюємо. Минулий рік, коли не було війни, і сьогодення, травень сьогодення цього року, коли вже почалась війна, вже розпал війни йде, то у нас на майже на 40% збільшилась кількість людей, які безробітні. На 40%. Це дуже велика кількість людей, які звернулися до служби зайнятості за допомогою. Але я ще наголошую, що більшість все ж таки людей приходить для того, щоб отримати матеріальне забезпечення. На сьогодні вони не настільки шукають роботу, скільки вони хочуть отримати допомогу по безробіттю. Дивіться, вакансії у нас зменшилися. У нас вакансії залишилося 30% від того, що у нас було минулого року. Якщо ми були в 2021 році, у нас на травень було 9296 вакансій, то в цьому році 5103 вакансії. На 1 травня, от на 1 травня беру, це я порівнюю минулий рік, а на 1 травня цього року у нас минулого року було 16632 вакансії, в цьому році 500. Тобто третя частина вакансій у нас залишилась. Для того, щоб стабілізувати ринок праці, нам просто сьогодні вкрай необхідно, і ми це робимо, ми шукаємо співпрацю з новими роботодавцями, які все ж таки залишились на ринку праці. Роботодавець залишається у нас клієнтом номер один, і ми робимо все можливе і неможливе для того, щоб йому допомогти знайти клієнтів, йому працівників, і для того, щоб все ж таки збільшити кількість вакансій. Без вакансій ми просто не можемо працевлаштовувати людей. І ми дійсно робимо таку велику роботу для того, щоб знайти ці вакансії, для того, щоб забезпечити своїх клієнтів роботою. Людмила Григорівна, а які спеціальності зараз найбільш затребувані? Кого шукають роботодавці в першу чергу, саме на сьогоднішній день? Ви знаєте, Миколаївщина завжди була аграрною у нас аграрним регіоном. І на сьогодні це перш за все вакансії, які є сільськогосподарські, це вакансії переробної промисловості. І на сьогодні дуже актуальними являються медичні вакансії для медичних працівників. Це дійсно такі вакансії, які просто необхідно їх, вони гарячі, будемо так казати, для того, щоб ми зробили все можливе і неможливе, знайти, підібрати людей для того, щоб їх заповнити ці вакансії. Вони такі являються актуальними. А чи можете назвати, скільки роботодавців і з яких районів виявили бажання через службу зайнятості знайти робітників? От я вам сказала, що на початок у нас скільки роботодавців? Так, ви говорили про те, що зменшилась дуже кількість вакансій. А скільки роботодавців шукають, щоб сьогодні знайти робітників? Так же сама практично, третя частина роботодавців з нами також не працює. Через що? Через те, що вони сьогодні закрили свій бізнес, вони також отримують якусь там допомогу від держави. Вони сьогодні або закрили, або скоротили, будемо так казати, або десь законсервували свій бізнес. І тому люди залишились без роботи. Це також третя частина тих роботодавців, які залишилися у нас на ринку праці. А як може роботодавець подати вакансію до служби зайнятості? Дивіться, у нас, як і раніше, існував і існує зараз електронний кабінет роботодавця. Дистанційна робота дозволяє сьогодні нам любими засобами комунікаційного зв'язку співпрацювати з нашими клієнтами, в тому числі з роботодавцями. Залишається, він може принести, подати 3ПН, так називаємо, форма про вакансію, або в телеграм-каналі він також може подати. Навіть якщо він не подає 3ПН, ми все рівно відпрацьовуємо ці вакансії. Він може просто написати про вакансію, які є вимоги до цієї вакансії, але не хоче подавати її в службу зайнятості, буває таке, але ми все рівно, ми ці вакансії розміщуємо у себе в телеграм-каналі і допомагаємо роботодавцю знайти все ж таки йому клієнта на цю, не тільки з числа, у нас тут є сектор рекрутерів, який допомагає знайти не тільки з числа безробітних, а з клієнтів, які просто шукають роботу, або які, можливо, колись у нас стояли на обліку, все рівно підбираємо роботодавцю його клієнта.
Ось ви сказали, що більшість людей звертається до служби зайнятості саме для того, щоб отримати матеріальну допомогу. Чи змінились суми виплат сьогодні? Ні, сума виплат не змінилася. Людина, ну, знаєте, ми якийсь пройшли етап такий, коли був COVID-19, да, і люди також зверталися до нас про матеріальну допомогу. Значить, людина, яка взагалі не має, що взагалі змінилося, те, що людина, коли у нас стає на обліку, я вже сказала, за якими там схемами вона приходить до нас через Дію, приходить в центр зайнятості, ми надаємо статус безробітного, вона отримує статус безробітного з першого дня. Людина з першого дня отримує допомогу по безробіттю. І ця допомога не впливає ні стаття звільнення, людина за будь-якої статті звільнення, вона все рівно отримує допомогу з першого дня. Ну, у нас, як і була мінімальна допомога без урахування страхового стажу, це там мінімальна 1600 гривень, а з урахуванням страхового стажу це вже залежить від того, який у людини стаж і яка заробітна плата була. А які програми діють сьогодні для матеріального стимулювання роботодавців? Я вже назвала, що роботодавець вже є, да? Клієнт номер один, і дійсно держава думає про те, як би стимулювати роботодавців для того, щоб заохотити їх, щоб всі роботодавці все ж таки подавали вакансії до служби зайнятості. І Міністерство економіки, і Державна служба зайнятості працюють над цим. У нас, як і раніше, є програма, це компенсація єдиного соціального внеску роботодавцю за новостворене робоче місце. Тобто створює роботодавець новостворене робоче місце і може підібрати з числа безробітних клієнта собі, і ми йому впродовж року сплачуємо єдиний соціальний внесок, повертаємо йому. Сьогодні у нас вже існує нова програма, компенсація 6,5 тисяч гривень роботодавцям, які працевлаштовують внутрішньо переміщену особу. І впродовж двох місяців вони отримують 6,5 тисяч. І от на першу компенсацію єдиного внеску у нас вже ми за цей період заплатили вже роботодавцям майже півмільйона гривень. А за 6,5 тисяч вже отримали роботодавці на 34 переселенця. Тобто програми діють, це дійсно допомога роботодавцям. Все ж таки під час війни, навіть якщо 2 місяці 13 тисяч отримати за працевлаштовану внутрішньо переміщену особу, то я думаю, що це дійсно є така допомога. Ці програми фінансує держава? Ці програми фінансуються з фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Через воєнні дії, за словами начальника обласної військової адміністрації Віталія Кіма, на Миколаївщині від початку війни зареєстровано 21 513 евакуйованих або переміщених осіб. Переважно, скажіть, будь ласка, Людмила Григорівна, звідки переселяються до нас люди, яку роботу шукають і де, і як вдається їм допомогти? Знаєте, наша територія все ж таки це зона бойових дій. В нас не так дійсно цифра велика, але реєструється для того, щоб у нас має право зареєструватися особа. Ми вважаємо, що внутрішньо переміщена особа, яка має довідку про те, що вона перемістилася з іншого регіону. Звідки до нас переміщаються? Ну, перш за все, це люди, які переміщаються з Миколаївської області, Снігурівка, Баштанка, села, які там близькі, там, де відбувалися бойові дії. Навіть з Миколаєва людина переїжджає десь в Первомайськ, Криве Озеро, там, де більш тихіше. Тому ці люди, це наші внутрішні, такі будемо казати, переселенці, але у нас є і внутрішньо переміщені особи з Маріуполя, з Харкова, їх не так багато. На сьогодні на обліку внутрішньо переміщених осіб у нас стоїть майже 300 осіб. Але це ті, що я сказала, що з довідкою. А є без довідки, які дійсно у нас просто стоять на обліку, і обліковці, які мають статус безробітного, дуже багато з Херсону у нас сьогодні стоять на обліку з Херсонської області. Тому яку роботу шукають? Роботу шукаємо ми їм дійсно і по їх
фаховості, да, і по яку вони взагалі, яка сьогодні є робота. Якщо людина, я вам хочу сказати, працюючи в службі вже 18 років, якщо людина хоче працювати, вона знайде роботу дуже швидко. Роботу все рівно можна знайти, навіть з тих вакансій, які у нас сьогодні є. І, ну, але все ж таки, наголошую, це більше все ж таки матеріальне стимулювання. Ви сказали, що... Ой, вибачте, будь ласка, я хочу сказати, що мене дуже радує, що ми все ж таки під 54 переселенцям знайшли роботу. І сьогодні роботодавець, також вдячна тим роботодавцям, які пропонують роботу з наданням житла. Тому що ті люди, які... Це дуже важливо. Це дуже важливо для тих осіб, які втратили житло і приїхали на інше місце. Для того, я думаю, це дуже добре, коли людина має житло і ще й має роботу, має змогу забезпечити свою сім'ю. Щодо працівників вашого штату, ви сказали, що ваш штат зменшився практично на половину. Так. Чи вдається вам забезпечувати безпеку своїм працівникам? Як вони працюють? Так, колектив дуже потужний. Ми практично, знаєте, мобільні. Ми дійсно ми працюємо дистанційно. Що значить таке працювати дистанційно? Кожна людина має віддалене робоче місце. Будь вона в Миколаєві, чи вона десь знаходиться в Кіровограді, чи вона десь знаходиться в Тернополі. Вона має віддалене робоче місце, вона має комп'ютер, вона може змогу працювати зі своїми клієнтами, яких вона обслуговує. Тому це дуже-дуже важливо. Я вважаю, що перш за все безпека. Центри зайнятості, які працюють в режимі онлайн, це центри зайнятості, які забезпечені приміщеннями, де можна перебувати в той час, коли є повітряна тривога, вони трошки захищені в цьому. Тому я вважаю, що перш за все дистанційна робота дає змогу все ж таки бути людині і захищеній, подбати про себе краще, ніж би вона була на робочому місці. Тим паче ми знаємо, що і центри зайнятості – це ті приміщення, де скопичення людей. Тому це дуже-дуже безпечно. Ми не тільки, знаєте, бережемо своїх спеціалістів в першу чергу, а й бережемо своїх клієнтів. Людмила Григорівна, я вам вдячна за те, що знайшли час, приїхали до нас в студію. Нашою гостею в студії сьогодні була заступниця директора Миколаївського обласного центру зайнятості Людмила Алпієва. Питання поставлені, а нашу програму завершено. На все добре. На все добре.